Не встигла вийти новина про те, що метро Можлебіцькою та Теремками закривають, як станції уже затопило. Довжелезні черги на вхід та вихід до метро. Люди мерзнуть, чекаючи свій транспорт. Ціни на таксі рекордні. Шукаємо кінець черги. Жесть. Вона не закінчиться, де кінець черги? Де вона туди, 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 далі. А на це який? Це тролейбус. На рейкошпальній решітці значне підтоплення. Рівень води по підошву рейок та вище. Через це введено обмеження швидкості вагонів 15 км на годину. Проблема існує біля тижня і поки погіршується. Попередньо порушені умови будівництва станції. Від Теремків до Либідської курсуватиме наземний транспорт, що дублюватиме маршрути закритих станцій метро. Тимчасовий автобусний маршрут номер 2М, кібернетичний центр станція метро Теремки, станція метро Либідська. На ньому працюватиме 60 автобусів з інтервалом руху 1 хвилину. Тролейбус номер 43К, кібернетичний центр станція метро Либідська. Працюватиме 20 тролейбусів з інтервалом у 3 хвилини. Шлях автобусного маршруту номер 38 продовжується до станції метро Либідська. Працюватиме 5 автобусів з інтервалом у 17 хвилин. А рух тролейбуса номер 50, вулиця Милославська, станція метро Либідська, тимчасово припиняється. Дублюючі маршрути наземного транспорту орієнтовно запрацюють протягом 2 годин. Нагадаю, що на півроку рух поїздів між станціями метро Даміївська та Теремки закрили на час ремонту перехідного тунелю. Так поїзди курсуватимуть між станціями Героїв Дніпра та Либідська. Обмеження на ділянці Теремки і Даміївська вводяться у зв'язку з необхідністю термінового проведення ремонту перехідного тунелю між цими станціями.